Прогноз погоди на 18 жовтня. Вівторок. Схід сонця 7 година 13 хвилин. Захід 18 година. Місяць у тільці. Близнюках. 19 місячна доба. За народним календарем 18 жовтня вшановується пам'ять святої Харитини. У народі цей день називали Харитини – перше полотно. З цього дня ткали полотно і катали вовну на валянки. Відчутно скорочується світловий день. Швидко тане жовтневий день. Не прив'яжеш затин. Якщо перший сніг упав на мокру землю, залишиться, а на суху швидко зійде. А ось якою буде погода 18 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 жовтня 2016 року у Миколаєві та області зранку та до самого вечора небо буде ясним. Без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 775 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 47%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день 8 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 3, плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 8-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!